ми повертаємось до нашої ранкової студії. Нагадаю, що наступні 15 хвилин ми будемо говорити про соціальні теми. Зокрема, державним бюджетом 2020 передбачено збільшення соціальних виплат, які виплачуються матерям для того, аби допомогти їм власне при народженні дитини, а також по досягненню нею 3 років. Детальніше про це нам розповість наш гість, юрист Єгор Захаров, але детальніше про нього я пропоную подивитися далі. Єгор Захаров навчався у Чернігівському державному інституті права соціальних технологій та праці. Спеціаліст. Наразі адвокат, займається індивідуальною адвокатською практикою. Має окрему спеціалізацію фахівця із сімейного права. Тривалий час працював в органах судової системи. Захоплення – подорожі. Любить займатися з культурою інших країн. Читати. Пане Єгоре, вітаємо вас у нашій студії. Ну і будемо переходити до справи. Вже наступив 2020 рік, ну і бюджетом передбачено було підвищення. Чи все ж таки, чи прийняли закон, не прийняли, чи передбачені все ж таки ці підвищення виплат? Так, доброго ранку, шановні ведучі. Що треба сказати з приводу соціальних виплат саме? У 2020 році окремого спеціального закону, який би підвищував соціальні виплати, його не було. Були внесені відповідні зміни до профільного закону. Це те, що нас конкретно цікавить, це закон України про державну допомогу сім'ям з дітьми. І дійсно було введено таке нововведення цікаве, що Міністерство фінансів, воно у цьому році дозволило Міністерству соціальної політики контролювати частину саме цих от соціальних виплат. Це таке головне нововведення. Що це для пересічного громадянина, скажімо так, яка польза? Те, що наразі соціальні виплати, тобто саме гроші живі, які будуть получати люди на руки вже як соціальну допомогу, вони будуть виплачуватися швидше, тому що наразі не буде, можна сказати, окремого узгодження з Міністерством соціальної, з Міністерством фінансів окремих питань, тобто ну, гроші будуть до людей доходити набагато швидше. Це дуже позитивні зміни. Також, дійсно, соціальні виплати, вони у 2020 році підвищаться як планово, тому що постійно зростають, скажімо, прожиткові мінімуми відповідні, і тому дійсно соціальні виплати вони збільшаться. Механізми нарахування та, скажімо, порядки подання документів тощо, вони фактично не змінилися у цьому тобто, році. В принципі, нічого такого не змінилося, але раніше було як? Ми пам'ятаємо, що було 42 тисячі, якщо я не пам'ятаюсь, видавалося, якщо перша дитина народилася, і в два етапи проходив цей процес. Спочатку там 10 тисяч з копійками видавали, а потім по 802 чи 860 гривень, не пам'ятаю точну суму, видавалося кожного року. Цей механізм також залишається? Так, я зрозумів також ваше питання. Наразі це у нас називається допомога по народженню дитини. Вона наразі залишається такою, як ви вже зазначили, не буду повторюватись. Разом з тим, дійсно, у Верховній Раді, наразі знаходиться законопроект відповідний, і він дійсно передбачає збільшення сум виплат відповідних навіть до 100 тисяч гривень, на другу дитину 200 тисяч гривень, ну тощо. Тобто зростання передбачено. Разом з тим, поки що, на даний момент, тобто нічого не змінилось. Тобто поки що залишається і старий механізм нарахування, і, скажімо, суми. Були навіть декілька законопроєктів у кінці 2019 року внесені, які передбачали диференційований підхід до цієї допомоги. Не буду загострювати на цьому питання. Разом з тим від нього відмовилися, тому що ну, у людей, скажімо, виникло багато питань. Тому профільні комітети цей законопроект не пропустили, вирішили залишити все, як є поки що, але працюють у бік збільшення. Так. Пане Ігоре, можливо, ви скажете в середньому, наскільки збільшились ці виплати? В середньому самі виплати, вони збільшились на незначні суми, скажімо, тому що самі розміри прожиткових мінімумів, ну, вони зростають поступово. Тобто на рік передбачено, що вказані мінімуми, вони зростають, ну, 3 рази.
Тобто, з 1 січня там 2027 гривень. Так, з 1 січня по 30 червня та поступово не змінюється. Останні зміни вони завжди відбуваються у грудні. І, скажімо, збільшуються вони поступово. Тобто на 300 гривень, дуже поступово, скажімо так. Тому поки що ми на даний час ми не вбачаємо якихось дуже великих збільшень. Так, їх поки що немає. Але в принципі можна очікувати 3 хвилі зміни цих виплат. Так. На користь підвищення. Я б хотіла поговорити власне про жінок, яким ці виплати будуть виплачуватися, зокрема про безробітних, а також тих, хто працює за договором. Чи є якась різниця? Ви конкретно ще скажете про декретні виплати? Так, про декретні виплати. Вагітність та пологи, так? Дійсно, є різний, скажімо, в даному випадку підхід. Чому? Тому що жінка, яка працює, їй вказана декретні, скажімо так, допомога, вона виплачується на підприємстві. Тобто вона звертається туди з лікарняним листком відповідно, відповідною заявою, роботодавець, він зобов'язаний ці виплати здійснити. Що стосується безробітних жінок, то фактично кожна жінка, навіть неповнолітня, вона має право на відповідні виплати. Разом з тим, суми цих виплат, вони значно відрізняються, тому що жінка, яка отримує дохід та працює, звісно, у неї вказані виплати будуть більше. Безробітні жінки, наприклад, там студентки, аспірантки, докторантки, військовослужбовці, тощо. Так, вони, ті, хто стоїть також у центрі зайнятості, звісно, фактичний механізм виплат, він залишається, тобто формула, за якою розраховуються відповідні виплати. Разом з тим, вказані виплати, вони вже здійснюються для безробітних відповідним органами соціального захисту населення, не роботодавцями. І розмір їх дійсно відрізняється. Який, наприклад, розмір для безробітної жінки? Я скористаюся відповідною нотаточкою. Хочу зазначити, що цей розмір, він фактично, ми, скажімо так, треба зазначити, що є різна кількість днів вказаної відпустки. Звичайна тривалість – це 126 календарних днів, так? Якщо пологи ускладнені або родилось більше, ніж одна дитина, це 140 календарних днів. Та для жінок, які мають категорії 1-4 Чорнобильську, цей період складає 180 днів. І, звісно, це і також враховується при розрахунку самої суми, яка виплачується. Що казати про безробітних жінок, ми в середньому візьмемо, то за 126 календарних днів, наприклад, відпустки з 1 січня по 1 липня – це 2207 гривень, з 1 липня – 2307 гривень, і з 1 грудня – 2383 гривні. І, відповідно, якщо це 140-180 днів, ця сума також збільшується. Те, що я казав спочатку, сума незначно збільшується, ви бачите, так? Пане Ігоре, ми так зрозуміли, так, що, в принципі, з декретними та допомогою передродові та післяродові допомогами це зрозуміло. Так. Дивіться, як працює фонд соціального страхування та роботодавець, якщо, наприклад, є так навіть в сучасному світі батько в декреті. Також, якщо бере декрет батько також роботодавець зобов'язаний виплатити оцю декретну відпустку. Як в цьому разі йде цей механізм? Механізм цієї дії фактично, це ситуація нормальна в наш час, в нашому суспільстві. Так, механізм, він, що стосується саме декретних виплат, ви кажете про допомогу, про досягнення дитиною 3 років. Так, якщо це вагітність та пологи, звісно, це прерогативи лише жінки. Це зрозуміло. Так. Але все ж таки, якщо, наприклад, декрет бере батько, і то роботодавець також зобов'язаний йому виплачувати? Чи як? Дивіться, народити в нас може тільки жінка, так? Ми розуміємо. Тому відповідний лікарняний листок та з жіночої консультації може отримати лише жінка. Тому вказані декретні виплати, їх отримує жінка в даному випадку. Батько може оформити на себе лише допомогу по досягненню за дитиною 3 років, по догляду за дитиною.
Так. Тобто допомога по догляду все ж таки батьком також можна отримати? По догляду, так, так, звісно. Із контексту нашої розмови, мені здається, що Гордій планує піти у декретну відпустку. Ні, я не планую. Це просто так для інформації. Все-таки повертаючись до цієї допомоги по досягненню дитиною 3 років. Так. Розкажіть, будь ласка, про те, яким чином вона виплачуватиметься. Чи вона буде також розбиватися по місяцях, або можна буде отримати якось у повному обсязі одразу? Ні, механізм залишається такий, як саме. Як був, це виплачується поступово. Одноразових сум тут не передбачено. Одноразова сума – це, як ми повернемося, за вигідністю та пологами. Це одноразова сума. Вона оплачується сумарно за весь період тимчасової непрацездатності. Інший вид допомоги по догляду за дитиною, він розбивається так до 3 років. Ну, якщо, наприклад, ну, не виходять на роботу люди, так, ну, ця сума розбивається. Так. А ще таке питання, просто поки ми не відійшли далеко. Якщо жінка у цей період, поки в неї дитина ще 3 роки, вона народжує ще одну, чи буде якось це змінюватися? Або це щось, яка сума буде подвоюватись? Якщо жінка, ваше питання, так, слушайте, я розумію. У жінки вже є, вона вже в цій декретній відпустці. Але 3 роки не пройшло. А 3 роки ще не пройшло, вона досі залишається. Але вона завагітніла ще раз і, власне, народжує ще одну дитину. Чи буде там якось, не знаю, збільшуватися виплату? На кожну дитину, так, я зрозумів ваше питання. На кожну дитину у нас іде, звісно, окремий вид соціальної допомоги. Тобто і по народженню, і декретні виплати, так, і, звісно, потім по догляду за дитиною. Так, так, жінка має на це право, це передбачено механізмами і взаємодії з роботодавцями, так, і є механізми розрахунків відповідні, і на кожну дитину у нас так окремий вид допомоги йде. Так, ну і, до речі, законопроектами також передбачено, що буде підвищення і також з цих 42 тисяч декретної допомоги до 100 тисяч, це на першу дитину, на другу дитину 200 тисяч і на третю вже 400 тисяч передбачено. Ну, це так, як я читав у законодавчому проєкті. Це анонсовано, так, так, так. Законопроект відповідно є, так, так. Закон відповідно є, але все ж таки поки що таких підвищень немає. Наразі немає, так. Ну і дивіться, ми казали, що зміни вже є до державного бюджету, до законопроекту, яких так, так. Це ще виплат стосується. Ми розібралися також з допомогою передродовими, з декретними, яких ще виплат стосувалися ці зміни. Так, ну це, звісно, що стосується відповідних виплат, це виплати опікунам-піклувальникам, звісно. Вони також, в принципі, прирівнюються до, ну так само, як до батьків. Це виплати на дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Це виплати одиноким матерям, дітям-інвалідам. Тобто всі верстви, які зачіпаються, скажімо, відповідно прив'язуються до прожиткових мінімумів, які відповідно зростають, то всі види цих допомог, вони також поступово збільшуються. Ну що ж, пане Ігоре, дякуємо вам, що допомогли нам розібратися в цих всіх питаннях. Хочемо подякувати вам за ваші відповіді.